учасниці ансамблю вивчають нову пісню. З нею мають виступити на День людей похилого віку 1 жовтня в Українському домі «Перемога», розповідає керівниця ансамблю Людмила Червінська. За її словами, для цього два рази на тиждень збираються на 2 години. Ми будемо співати 3 нових пісні. Ми маємо свою тут поетесу, а я пишу музику, і нас дуже добре виходить. У репертуарі ансамблю 5 пісень. Слова до них написала Анна Батіх. Жінка розповідає, вірші почала писати на пенсії. А тепер кілька віршів написала, і ми розучуємо 2 нові пісні на мої вірші. Одна веселенька пісня, ось зацвіла черешенька, то ми вже співаємо. А 2 розучуємо, вже весна куркує за моїм вікном. І ще одна жартівлива, каже мені мій сусід. 65-річна Майя Черник відвідувати заняття у територіальному центрі почала 3 роки тому. В ансамблі не зразу прийшла, спочатку думала, чи мені це потрібно, чи ні. Ми спочатку танцювали. Взагалі я приймаю участь у всіх, все, що тер-центр робить, скрізь там я є. Я танцюю, співаю, на велосипеді їжджу, фізкультурою займаюся. Так що активно живу, мені подобається тут. Графік занять для тернопільських пенсіонерів у територіальному центрі складають щотижня, каже завідувачка відділення цього центру Марія Бісовська. Хто куди хоче, кому що подобається. Є і екскурсії в музеї, є і екскурсії по місту, є, наприклад, гра в теніс, є водом грати і в більярд. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.